Це учасники Global Game Jam, які зареєструвалися у Львові. До чемпіонату зі створення комп'ютерних ігор долучається більше 100 країн світу. У п'ятницю о 17-й годині всюди одночасно оголосили тему, на яку за 48 потрібно створити гру. Команда Олега та Артура вже мають ідеї. Спершу поділіться з ідеєю, як ця гра буде виглядати, що в ній можна буде робити, як вона буде захочувати гравця. Потім потрібно буде поділитися з стилістикою, чи це буде там 3D гра, чи 2D. Чи просто якось мінімалістичною графікою. Ось. Після того ми вже піднялися з, ну, з керуванням гри, чи це на телефоні просто тикати в любе місце на екрані, чи це на клавіатурі, де треба буде багато клавіш. А це учасники наймолодшої команди геймери. Їм по 8 років. Там, наприклад, на тебе хтось нападає, ти маєш захиститись, чи що. У мене вночі, поки я спав, то там ідеї з'являлися, і в мене багато ідей. Львів до чемпіонату із створення ігор долучається вперше. Цьогоріч зареєструвалося 8 команд. Є внутрішній конкурс, це всеукраїнський конкурс, мета якого саме представити розробників комп'ютерних ігор на світовому рівні. І у нас є такі квитки на конференції, які будуть відбуватися по всьому світові протягом цього року. Найперше це в Берліні, у лютому вже. Учасники чемпіонату презентують створені ігри 27 січня о 16-й годині. Іван Кадусько, Катерина Садловська, Тарас Фомін, ЮА Львів.